Доброго вечора. На каналі Суспільного мовника я Оподілля. Випуск новин суботи, 5 жовтня. В студії ведуча Світлана Поробок. 44 депутати обласної ради ухвалили направити звернення до президента України Володимира Зеленського та до Верховної Ради щодо недопущення реалізації формули Штайнмаєра. Рішення депутати прийняли сьогодні на 28-й позачерговій сесії, яку, нагадаю, ініціювали в обласному штабі спротиву і недопущення капітуляції. Перед пленарним засіданням працювали постійні комісії, де депутати обговорили питання та узгодили три поправки до звернення. На початку пленарного засідання сесії обласної ради зареєструвалося 43 депутати. Ми оголосили сесію, ті депутати, які вважали за можливим сьогодні приїхати, вони приїхали. 43 обранців було достатньо для роботи пленарного засідання обласної сесії, повідомила головуюча, перший заступник голови обласної ради Неоніла Андрійчук. Питання в депутатів сьогодні було одне – про звернення до президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України щодо недопущення реалізації формули Штайнмаєра. До звернення внесли три поправки. Ми вчора збиралися робочою групою з представниками від усіх фракцій, які виявили бажання прийняти участь у такому розробці цього документу. Ми його напрацювали. Сьогодні ж були засідання організаційної комісії, на яких теж висловлювалися думки щодо підтримки чи правки тих чи інших моментів у цьому зверненні. Тому народилося ось таких два уточнення, я вважаю, і одна суттєва правка, яка говорить про недопустимість розведення військ чи будь-яких правоохоронних структур від лінії розмежування, про що сьогодні дуже активно говориться. Під час голосування в залі було 44 депутати, всі одноголосно підтримали звернення з поправками. Один із координаторів штабу спротиву Єгор Денісов каже, з поправками і уточненнями громадськість не ознайомили. Я чув їх, але я повністю всі документи не бачу. Ми прийшли, зареєструвалися, але, як бачите, нам слово не дають. Громадські діячі зі штабу спротиву висловили бажання взяти слово в сесійній залі, але депутати пропозицію відхилили. Ми обурені тим, що вони не дали нам сьогодні висказати свою позицію і донести до них. Ми виступаємо як ветерани російсько-української війни. І ми виступаємо з тим, що ми не допустимо здачу державних інтересів, ми не допустимо капітуляції. Ми повинні повертати Україну не на зрадницьких позиціях, які декламують безпосередньо зараз влада. Ми хочемо, аби ті життя, які поклали українці в боротьбі з агресією російською, щоб вони не були марними. Волонтерка Тетяна Юзепчук каже, вона та її колеги зі штабу спротиву вчора приходили в обласну раду та нагадували, скликання позачергової сесії – питання нагальне, тому закликали депутатів з'явитися на пленарне засідання. Ми маємо позитивне рішення, і це рішення буде відправлено за адресою, це вже є результат. Це звернення є стурбованістю того, що відбувається в нашій країні, тому ми повинні розуміти, що ми не повинні допустити розведення військ, саме на умовах формули Штайнмаєра. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, вчора 18 представників громадських організацій, благодійних фондів та волонтери зібралися в обласній раді з вимогою скликати позачергову сесію негайно, аби підтримати звернення до президента України Володимира Зеленського стосовно недопущення втілення формули Штайнмаєра. Серед них громадські об'єднання, об'єднання учасників та інвалідів бойових дій «Подільська Січ», ветеранське братерство, спілка інвалідів війни та ветеранів АТО Хмельниччини, справа громад, благодійного фонду «Подих надії нації» та Національний корпус Хмельниччини. 69-річного викладача та тренера з Макова Дунаєвецького району Володимира Копичинського вітали з Днем вчителя. Зараз чоловік працює тренером в Залісецькому навчально-виховному комплексі. В гості до майстра спорту міжнародного класу з гирьового спорту завітала наша знімальна група. Цю гирку я отримав в Мінську на чемпіонаті світу. Золота іменна гиря, на якій пишеться Копичинського Володимира Васильовича за розвиття і пропаганду гирьового спорту в мірі, президіум Міжнародної федерації гирьових видів спорту. По всій Україні існує лише 6 таких іменних гир. Дивиться Володимир Копичинський. Каже, свої нагороди не рахує. Проте чітко пам'ятає, як здобув першу медаль. 66-го року я таскаю гирі. Пам'ятаю свою першу медаль. Це коли я жив і працював на Дніпропетровщині після закінчення технікуму фізичної культури.
в Дніпропетровську був сильніший технікум, де підготовляли атлетів дуже сильних. Ну і я після служби в Збройних сил, Збройних силах поступив тоді в 70-му році, по 73-й навчався. І тоді були такі змагання цікаві, галузева спартакіада. Зараз майстер спорту веде спортивну секцію. В Залісецькому навчально-виховному комплексі, розповідає директор навчального закладу Володимир Вовцов. Багато років вже знаю Володимира Васильовича як фахівця своєї справи. І тому на базі нашого навчального закладу за рахунок державних коштів було організовано гурток, який... в якому займаються учні нашої школи і молодь села. Сьогодні спортивну секцію відвідує 42 спортсмена. Мати вихованки спортивної секції Ольга Гаврилюк каже, Володимира Васильовича є особливий підхід до дітей. Людина проста. Що мені подобається, то простота. Він дуже має до дітей підхід, тому що до нього діти тягнуться. Ну, просто як до батька. Вихованка спортивної секції Ангеліна Гаврилюк займається гіревим видом спорту вже півроку. Дівчина каже, в майбутньому хоче досягти таких успіхів, як її тренер. У мене спортивні кумири – це мій тренер Володимир Васильович. Він же чемпіонат світу, чемпіонат України, чемпіонат Європи. Найбільше, розповідає Володимир Копочинський, гордиться нагородою Гіннеса. Є медаль, яка запечатлила мені дуже і дала поштовх, це медаль Гіннеса, де ми в Вітебську виступали 300 чоловік, одночасно піднімали, півгодини піднімали гирі, одночасно. І це було дуже цікаво, називалося під девізом 300 спартанців. Окрім власних спортивних нагород, Володимир Копочинський має вихованців, які теж мають високі здобутки у гіревому виді спорту. У мене всі сироти займалися, такі як майстер спорту Кудранецький Саша, він був там біля мене, рядом жив, срібний призер чемпіонату світу. Потім пішов Димковський Володя, чемпіон України, місто Дебрецен в Угорщині, він командою посіли друге місце. Потім Бурковський Влад, проживає в Хмельницькому зараз. Майстер спорту. Зважаючи на нагороди, тренерську діяльність чоловік каже, немає великих статків, тому тримає господарство. Построїв дім, працюю в городі, мотоблоком їжджу. Буду працювати скільки зможу, скільки стане сил. Не зможу, зляжу вже все, тоді я вже не буду працювати. Андрій Гуменний, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельниччина. Чаювання з нотаріусом відбудеться в понеділок, 7 жовтня, з 10 години ранку до 12 в торговельному центрі на Подільській, Хмельницькому, повідомила виконуюча обов'язки начальника сектору зв'язків з громадськістю Головного територіального управління юстиції Хмельницької області Олександра Карпунець. Зі її слів, такий формат спілкування громадяни з нотаріусами запроваджують вперше. Спілкування за чаєм та кавою безкоштовне. Подібний захід відбуватиметься вперше на теренах нашого краю. І що найголовніше, ми запровадили саме такий формат спілкування для того, аби кожен бажаючий зміг отримати безкоштовну консультацію, поспілкуватися безпосередньо з представниками нотаріальної спільноти нашої області і безпосередньо випити чашечку кави, чаю і вирішити ті питання, які сьогодні наразі турбують наших хмельничан та гостей нашого міста. Понад 20 собак 14 порід змагалися за високі оцінки суддів та звання на виставці змагань, організованій Хмельницьким клубом собаководів. Відбувалися Кубок Хмельниччини та Кубок Поділля на стадіоні Хмельницького національного університету. Голова виставкового комітету Тетяна Щепінська повідомила, сьогодні інструктори клубу підбивають підсумки роботи 2019 року. У виставці-змаганнях беруть участь собаки місцевих власників та з Вінниці, Львова, Івано-Франківська, Чернівців. Крім екстер'єру, судді оцінюють службові якості собак, каже голова виставкового комітету з Хмельницького Тетяна Щепінська. Должен работать робочий ринг. Обов'язково працюватиме робочий ринг. Ми повинні показати роботу собак. Буде прикладний вишкіл, послуг, захист і спортивна програма. Це аджиліті, канікрос, пічінгоу, подача апортового предмету і всякі трюки. До участі, каже голова виставкового комітету, допускали собак з необхідними щепленнями будь-яких порід. І к виставці, і к мероприятиям. І до виставки, і до спортивних змагань допускаються собаки всіх порід. Немає значення, велика чи мала це собака. Було б бажання господаря і вміння з нею працювати. Зараз ви бачите, як інструктор Хмельницького клубу собаківництва Ірина Муляр демонструє вишкіл метиса Джесіки. Це розділ програми «Аджиліті».
Вінниченка Віра Худик приїхала на виставку з догом незвичного окрасу. Жінка каже, до 2012 року сірого дога Агафію Грант до виставок не допускали. Тепер заборону відмінили. Этот окрас уже считается стандартным. Цей окрас вважається тепер стандартним. До виставок допускають зараз таких собак, але деякі судді ставляться до них зневажливо, вважають їх плембраком. А сьогодні серед них є чемпіони Америки, Німеччини, і ми також неодноразово перемагали в Україні. Судді міжнародної категорії з України та Молдови оцінювали собак у трьох рингах. Зараз інструктор демонструє, як собака Фанні Фоксі породи Малінуа реагує на її жести. Старший інструктор Хмельницького клубу собаківництва Микола Щепінський розповідає, підготовка собаки до таких заходів в середньому триває до півроку. А вишкіл службових собак, чим також займаються інструктори клубу, може тривати удвічі довше. Внутрішня охорона, наружна охорона, управління собакою. От, потім собаки, крізь захисники, супроводжаючі, от, потім собака, іменно, які виконують поїздки наркоти, на сигарети роботи, обіск груза роботи, от, потім масове затримання людей, при масі людей. Собака універсал. У кожному виді програми судді відбирали кращих та нагороджували переможців і призерів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. На цьому наш суботній випуск новин завершено. Зустрінемося у понеділок.